вами Максим, и сегодня мы будем играть в Five Nights at Freddy's 3 на телефоне. Да, дорогие друзья, все правильно. Это сегодня у нас это первое. Здесь его нет. Нет. Где-то нет. Ой, такое. Ну что ж, дорогие друзья. Думаю, мы пройдем. Надеюсь, мы пройдем эту третью часть, всю по мишку Фредди нам. Чтобы скучно не было покладываться. Наперед прокачаю спеца. Немає. Де, короче? 4А, може. Ну, його нету в першій часті, по-моєму. Скільки я знаю. Да, дорогі друзі, перша частина дуже скучна, тому що нету його. Думаю, а ну-ка, давайте, дорогі друзі, взагалі нічого не буду робити, посмотрим, или он тако просто. Посмотрим, или он мене зможе вбити. Ну, тільки заход, не буду перекой. Тако, тільки не буду переключати. Все. Все. О, манго зараз будемо складати. Якщо я не ошибаюсь. Манго, да. Кстати, дорогие друзья, мне, кстати, ну как чит? Не чит, а, ну, короче, такая штука. Видите красную сетку на этом? На камерах. Это означает, если вот помещается, он здесь. Это показывает, где он. Понимаете, это красная сетка. А сюда его поклечим. Думаю, мы его выиграем. Треба його держати на... Треба його на 10 держати, думаю, саме лучше. На 10 і 9 його треба держати. Ну, саме лучше на 10. 10 він не втече ніде. Якщо тако, то його назад зарегну, якщо тако, то... Мене закрито. Де він? Хай. Я, в принципі, ще не буду це проходити, я на ізі це все пройду. Я про. Я в профі в цій грі. В принципі, це буде дуже-дуже ізі, я думаю, прохождення це. Я знаю, я буду зараз це все постаратися пройти так, щоб він мені нічого не поламав. Головне, якщо ти не будеш довго багато класти, тоді тебе не виходить. Цей, якщо він буде недовго, буде в вентиляції, то значить, якщо вентиляція відкрита, він може ходити, навіть вентиляцію тобі поламає. Якщо будеш тако скоробити, тебе аудіосистем, а якщо будеш по всіх, типу, класти цей плей аудіо, тоді тобі плей аудіо. Якщо я дотримуюсь цих правил, тоді, дорогі друзі, у мене нічого не сламається, ні аудіо, ні вентиляція, ну ви поняли. Я тільки на одного. Я, по-перше, тримаю його тільки на одному. Не перемикаю, значить, в мене не буде камера стем. Плей цей не буде, не поломиться, тому що 2-4А може. А я досі його тримаю на 10. Дивіться, зараз знову буде. Я ж казав. Бачите? Це адмітки такі показують, як треба як його держати на 10. Він би втік тако, але він... Ну, він би міг, може, і би... Ліза, Ліза, дурне. Таким дурним може бути. Тут закрито. Льох.
Ти що, дурне? Закрито. Дивіться, де путь, ти що, дурне? О, на 10-ту пішов. Та все, 5 ам. Він не спів за цей час. Назад його кладемо десь. Якщо, о, да, все. Він пішов сюди на все. Дорогі друзі, хто в этом відео найде пасхалку у виде смайлика з очками, чорними, знаєте, скільки, типу. Тут уточка. Уточка. Да. Она дошла. Ура! Ура! Двом дал. Я ослабил. Третья ночь. На сьомій мене, так кличем його зараз на восьмій. Он тут. Так, в принципі, він лінтяй, я так поем. Він зразу не ходить. Лінтяйка. На восьмій, все. Ой, дорогі друзі, і ми продовжуємо. Звичайно, хто скажу, нажав. Я случайно нажав на стоп. Відео, к сожалению. Так, почему я его на 10-ту покликаю, він пішов на 8-ту? Интересно. На 10-ту бігом. Вот так, все, тепер лишилось його тут держати. На 10-ті. Я не буду. Я як дурна, якщо піде у вентиляцію, це все буде дурна. Тому що, дорогі друзі, я його закрив, як бачите. Це вже третю ночь, ми проходимо за 7 минут рівно. Даже більше. Ми вже третю ночь вже пішла давно. На 10-ту його назад. Будемо тролити. Якщо він попитається із-за того, що його буде бісити, це він попитається не може, якщо захоче. Піти через вентиляцію, у нього це нічого не вийде. Вона закрита. І пам'ятаю, в другій ночі він так постарався, але там нічого було закрито. Боже мій, Боже. В принципі, о, пішов вже на вентиляцію. Не. Що? Закрити, да? Що це да? Класно, да? Ну, скрінчер буде. О, ні. Куди він? А от на 10 зараз. Назад. Отак, там стій, правильно. І, кстати, коли він, дорогі друзі, у вас на 5, ви може потрати його на 6, або на 7, або на 8. Дивіться, дорогі друзі, зараз піде назад. А коли він йде по цьому коридору, знаєте, перед вами, тут, от, типу, зараз покажу сюди. Як він так швидко перемістився, ви бачили? Він пройшов так близько. Ну нічого, я думаю, коли йде... Бабка, тобі що стало? А то я насрав, дорогі друзі, мені просто посрати, що там той пацан. Хай йде до фраку, правда? Я йду назад сюди. Це ви бачите вже... Ай, іде цей, дорогі друзі, і знов виграв. Опа, проходили. Четверту частину проходим. Не знаю, чи ми успіємо, бо в мене максимально десь
до 16:00. Якщо вже буде 16 в мене, тоді вже все. Якщо в мене зараз буде, якщо я можу не більше відео, ніж 15:59 знімати. Наскільки я знаю. А то в мене зараз баба. Він, типа, тут без виходу у нього, якщо він піде сюди. Тоді йому повезло то, що в мене лякав той, і він мене, типа, знаєш, його прикликав, то що голос крикав свій. О, де? От що дурне. Ти ж, о, пішов назад. Поняв. Я не розумію, от, назад його. Я не розумію, ну, десь, де він зараз стоїть, де він зараз стоїть. Типу, я його не бачу ні частину, нічого. Сам ходить якось. Дивний він. Блін, там закрито. Назад. Вот так. Дикого не посрати. Ну все равно, что мы на лекарь не звертаем тупо на це уваги. Главное не звертати на це уваги, просто тупо, главное тобі цей. Тобто ті всі ваші оціво придурки, які на вас нападають, ви на них звертаєте увагу, знаєте чому? Тому що вони вам нічого не можуть зробити, понимаєте? Вам тільки вас спринтрап, вас тільки може вбити, більше ніхто. Так що, саме головне сосредоточитись на спринтрапі. Да. І, а п'ята, шоста, в принципі, ну, я не знаю, може бути сьома, ну, ні, п'ята, шоста, я так і ні. Ой, да. Все. Все, ми тепер це закриваємо. Все, і ми так позакриваємо, куди він не піде, я закриюсь. Куди, назад? Пішов він на десяту. Хитро. Все, закрито. А п'яту, шосту частину, останні п'яту і шосту, я буду все сніму в следующій серії, дорогі друзі, нам. Якщо він зараз піде на дев'яту, по-моєму, а я його назад на десяту. І все. Це вже вважайте вело. Все. Бой. А, я понял. Чекай, стоп, ты шесть был у меня? Что это было? Чекайте. Все. Зайшов сюда. Все, пятая ночь. Ну, я думаю, пятую ключевую ночь мы сыграем. Хай будет. Пятую ключевую ночь мы сыграем, думаю. Хай уже будет. Подарочек такой вам сделаю. Я постараюсь пройти мишку Фредди с первого раза. Все. Тримаем его тут, в принципе. Все, идем. Назад. Сюда. Вот так. Що, закрито, да? Хорошо тобі, да? Сидіти, в принципі, тут хорошо, я бачу. Ну що тут? О, все, пішов. Сережа безпокоїться. Знову пішов сюди. А, каже, чичу. Знову на десяту пішов. Хоче мене, типу, забуду туди-сюди, дайте.
Де знов? Придумає цифри, щоб дати йому, да? Типа. Думає, що дам йому шанс, типа, да. Блін, я на таке. Опа. Біс ще там закрив, да? 3 ам уже, дорогі друзі, 3 ам. Ну что же, дорогие, давайте запомню и через некоторое время продолжим видео. Ну что же, дорогие друзья, мы продолжаем, как видите. Ой. Ой. Все, выиграл. И 5-0 даже пришел. Ну что же, дорогие друзья, на этом все. Всем спасибо за просмотр, за подписку и лайки. До новых встреч. Всем пока. Пока-пока.